Вітаю, слава Україні. Нагляді ніж від фірми VP Knife, VP Knife. Модель називається VP800. Отакий цікавий, я думаю, ножовики узнають основні риси дизайну. Не будемо казати, чий. Ну, дуже схожий, але так як він принадлежить VP Knife Девіду Чену, то він трішечки його усовершенствував і переробив, додав різних деталей. Вийшло дуже цікаво і як для бюджетника наворочено, я б сказав. Рукоять. Рукоять двойна. Це у нас мікарта коричневого кольору плюс карбон. 3D-обробка невелика. Отакі. Якість все рівненько, акуратненько. Бікспейсер. Десь наполовину з G10. В ньому жотвір для темляка. Протилежна сторона повністю ідентична, аналогічна, плюс кліпса достатньо глибока, стальна, такої середньої жорсткості. Клиент строго по центру, восьмому підшипники. Відкривається він у нас двома способами. Це за плавник кліпер і за оцей наворочений отвір плавненько. Замок лайнер-лок. Лайнер заходить майже повністю. Запаса ще десь третина є. Лайнери облегшені, вага ножа 112 грам, баланс практично ідеальний. Хватить зручний, вибачте за песиків, але я їх не знаю, як їх успокоїти. Хватить зручний, ну це дизайн зручний. Насічки, все повністю як положено. Налазі в нас сталь D2, Stonewash покриття, все акуратно і симетрично. Цікаві такі насічки з вифрезерованим. Отвір теж наворочений. Якість ідеальна. Так, по обуху 3 мм, зведення в районі 0,5, я вже казав, да, 15 мм товщина рукояті. Габаріти. Загальна довжина студи 95 мм і довжина леза 83-84 мм. Отака цікава модель. Модель, загальні риси відомі, але перероблена дуже цікаво, я б сказав, буде, рекомендую, ніж дуже гарний.